Як це в Тіктоку того лайва вести? Завжди є кодзіння? Ні, не завжди. Не завжди. То другий раз. Які ціни? До побачення, вам не туди. Давайте просипаємося, просипаємося. Помаленьку встаємо. Будемо піднімати активчики. Ай, телефон щось стало неудобно. О, чудесно. Ти мешкаєш? Україна, Україна. Валюха, доброго ранку. Доброго ранку. Як там? Є зараз на Україні. Ну, я німець, це мовить. Ну, на Україні така війна. Та поєми. Америцянки, дякую. У мене до тебе комерційна пропозиція. Яка така комерційна пропозиція? Я до тебе заїду. Да ладно, це куди? Можна на ефірі побути. Шикарна правда. Так. Так, спане, мало. Давайте просипаємося заодно тапонька, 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 більш активчику. Таке жона надо, коханий. Не так цікаво, на жаль. Що? Так, і що там? Я мала першу скринічку скинути, якраз добрим ранком. Цей. Так. Не клацайся мені там. Так, відзеркалити це все. Надо відзеркалити. Скринічка. Ловіть від мене скринічку. Перша скринічка за цей лайв. Так що давайте, let's go. Ви знаєте, що робити. Забираємо монетки. Підписуємося на ведучу, забираємо монетки. Ви знаєте, що робити? Самі чудово. Привіт, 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 привітики. Так, далі, далі, далі. Нам треба серденька. Дякую, дякую за трояндочки, дякую, дякую, дякую. Thank you. Чомодічно, і думаю такий, ну, запропоную багато мені сервера. Я? Ні, я там нічого не розумію. Дякую. Так, маємо скринічку, забираємо монеточки, забираємо монетки, забираємо ведучі до себе в друзі. Прекрасно. Дякую, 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 дякую. Боже, мені прям компліментами мене завели з самого ранку, як всегда. Дякую за підписочку, дякую, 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 дякую за трояндочки. Розкажу все. Привіт, помниш мене? Фан, повню. Привіт, привіт, таке. Ти в нас від цього пухнастого, вроді би, так? Я правильно все пам'ятаю? Привіт. Ти з Києва? Ні, я з Хмельницького. У вас дуже приємний голос. Божечко, дякую. Божечки, ху-ху. Давайте, good morning, good morning, good morning. Доброго ранку! Вставайте, просипайтесь, мої красотулечки! В якій області? Хмельницький. І в нас там скринічка через 50 секундочок. Давайте, забирайте скринічку, щоб ви не пропустили. У нас 170 людей, майже 180. Щоб ніхто не пропустив, давайте активно-активно. Забираємо скринічку, не пропускаємо. Кадівушка, слюні потекли. Ай, дякую! А менше зжиматися, показати? Сусідка моя. Серйозно?
Да? Я з сусідами просто тут не знайома. Так, 20 секундочок нас на скриньку. Забираємо скринічки. Скільки тобі рочків? 20. 20 лат. 20 рочків. Да. А ти звідки? Ти з Хмельницького? Сергій. Давайте, давайте, 5 секундочок на скриничку. Давайте, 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 давайте. І? Даже мені одна монеточка попалась. Ти що? Дякую. Ти в Польщі? Ні, в Україні. Ні, неправда. Познань. Я була в Гданську, біля Гданську. Я з Ніколаївської області. У мене з Ніколаївської подруга є. Да, Вихнастого. Дякую за каву, дякую, дякую, дякую. Оце мужчина, пригостив зранку дівчину кавою. Боже, дякую. Хто ви чи як? Я не знаю, все це слишком сложно. А вдруг я не справлюсь, тим паче в мене ще автошкола. Я ще навчаюся зараз, ходжу кожнісінький день в автошколу. Буду автоледі. Дякую за пляшечку бажань. Дякую, дякую, дякую. Привіт, привіт таки. Привіти, привітики, привітики, всім привітики, хто заходить, доброго ранку. Ти чого не спиш? Я вже все, я вже проснулася, як нам? Хто рано встає, тому Бог дає. Як у вас діла? Нормально. Хей, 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 ти откуда? Україна, Хмельницький. Привіт з Праги, так? Божечко, мені це лента, треба одну забрати якось акуратно. Все мені відсвітлює. Або телефон за неї поставити. Вова, так взагалі чудово. Я пустила біля себе ще підсвіточку, щоб в мене гарненька була так. Я, звісно, свою жопкою перекрила, але то таке. Привіт з Казахстана. Привіт, привіт, привіт. Ти похожа на армініна. Чим це я вам скажу на армініна? Привіт із Баку. Привіт таки. Тепер в Україні? Так, я в Україні. Якщо покажеш отжимання, а що мені за це буде? Просто так віджимати з самого ранку? Так. Ти нічого не втрачаєш, тому та плюс мені не важливо, це буде удень чи вночі, договоримось коротше. Так з чим тобі саме потрібна допомога? Тому що я не розумію, чесно, що треба робити? Крута хмельничанка. А, Олександр, дякую. Свят, каже. Дякую за трояночку, дякую, дякую, дякую. Скільки вам літ? 20. Дякую за мороженко, дякую.